В місті затверджено 141 стаціонарний пункт обігріву. Це в нас будуть використовуватися 68 об'єктів, це в нас школи. І 67 об'єктів – це в нас бомбосховища або простіші укриття, які знаходяться на балансі та обслуговуванні комунального підприємства «Сервісний центр» та житлово-комунальні сервіси. Всі ці підприємства будуть обладнані або додатковими засобами опалення, це в нас будуть або спеціальні котли, або генератори. У всіх приміщеннях, які вважаються в нас укриттями, там вже розміщені генератори, вже будуть розміщені конвектори. В школах додатково до цих опалювальних пристроїв будуть ще розміщені генератори. Всі пункти обігріву в незалежності від відключень електромереж будуть працювати. Всі пункти вже підготовлені, але деякі технічні моменти наразі зараз виправляються. Ці пункти обігріву визначені для того, щоб на випадок відсутності опалення, електрики, якщо мешканці не в змозі якимось чином забезпечити в себе в оселях комфортне знаходження, вони використовують ці пункти обігріву.